Індонезійці тікають із прибережних селищ, які зруйнувало цунамі. Люди остерігаються нового удару стихії. Це може призвести і до нового цунамі, попередили сейсмологи, які спостерігають за вулканом. Жителів попросили триматися щонайменше за 2 кілометри від Кракатау. Напередодні почав підійматися рівень прибережних вод поблизу села Самберджая. Місцеві кинулися навтьоки та виявилося, що це просто приплив. Уряд Індонезії створить новітню систему сповіщення про цунамі. Спеціальні надчутливі прилади стежитимуть за рухом підземних тектонічних плит і завчасно повідомлятимуть фізичні служби про наближення хвилі. На такі кроки країна наважилася після цунамі, внаслідок якого 429 людей загинуло, а понад 10 тисяч жителів залишились без даху над головою. Рятувальні служби продовжують пошуки зниклих безвісті.